Всім привіт! Сьогодні розглянемо варіанти типових помилок, що можуть виникнути при встановленні оновлення програмного забезпечення AdSuite Pro, чому вони виникають і як їх уникнути. Розглянемо першу ситуацію. Виконаємо вхід в програму, запустивши її з відповідного ярлика. В полі введення паролю вносимо пароль доступу та натискаємо «Так». Зверніть увагу, що версія, яку ми запустили, 5.5.18. Скачаємо оновлення з сайту програми. Для цього відкриємо сторінку ArtZvite, що розташована за посиланням https://art-zvite.com.ua. Переходимо в головне оновлення. На сайті доступна версія 5.5.19. Натиснемо «Завантажити». У формі відкриття файлу оберемо «Зберегти файл». В результаті виконання операції відбувається автоматичне збереження до каталогу, що встановлено в браузері для завантажень по замовчуванню. Відкриємо папку із завантаженим оновленням. Бачимо два файли, один з яких в назві містить old. Ми навмисно перейменували для зручності, але зазвичай назви файлів оновлення дуже схожі і відрізняються лише цифрами версії. Однією з поширених помилок є спроба встановити старе оновлення на програму. Запустимо файл Update Old із розширенням .exe. Оновлення починає встановлюватись, але через конфлікт версій процес оновлення зупиняється, і програма видає відповідне повідомлення, що оновлення не може бути застосовано до поточної версії програми. Натиснемо «Так» і «Вихід». Знайдемо і запустимо коректний новий файл оновлення. В результаті виконання операції відбувається успішний перебіг оновлення програми. Розглянемо другу ситуацію. Так само виконаємо вихід в програму, запустивши її з відповідного ярлика. В полі введення паролю вносимо пароль доступу та натискаємо «Так». Якщо в налаштуваннях встановлена відповідна ознака, щодо перевірки наявності оновлень, програма при вході повідомляє про доступні оновлення за їх наявності. Натиснемо «Встановити». Друга поширена помилка при оновленні – відсутність вільного місця на диску, де встановлено програму. Оновлення встановлюється за наявності вільного простору, що має бути в 3 рази більшим, ніж розмір поточної бази даних програми. Відкриємо каталог із диском і переконаємось у недостатності вільного місця. Для успішного завершення операції місце доведеться звільнити. Наостанок розглянемо ситуацію, коли не відбувається автоматичне оновлення програми. Виконаємо вихід в програму, запустивши її з відповідного ярлика. В полі введення паролю вносимо пароль доступу та натискаємо «Так». З меню «Сервіс» оберемо оновлення програми. Якщо оновлення є, відкривається вікно з переліком доступних до оновлення версій. Натиснемо «Встановити». Програма пропонує виконати резервне копіювання даних. Натиснемо «Ні». Ініціюється процес оновлення програми, але через деякий час виникає помилка. Неможливо завантажити файл оновлення. В такому випадку необхідно встановити оновлення в ручному режимі. Для цього перейдемо на сайт ArtZvite за посиланням https://art-zvite.com.ua. Можна переінсталювати програму, відповідний файл для встановлення можна скачати із сторінки «Головна» інсталяції. Або встановити оновлення, тоді файл для встановлення потрібно скачати з «Головна» оновлення. Якщо відео було корисним та цікавим, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал YouTube, посилання під відео. Також можете залишити коментар, на яку тему бажаєте побачити наступне відео.